Ринок з перцем сьогодні на вокзальній. Йдемо перевіряти людей. Як торгівля сьогодні? Чудово. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні? 4,85. Дякую. Доброго дня вам. До побачення. Доброго дня. Як торгівля? Білоцерківське телебачення. Вдала торгівля? Слабо торгівля. Слабо? А скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні? Звісно. А можете мене пригостити рибою? Вже. Буду вам вдячний. Нам все потрібно. Дивилися? Дивилися. І як вам? Нічого, нормально. Дякую. О, дякую. А як вас звати? Баба Наді. А мене Сергій, дуже приємно. Дайте я вас щічку поцілую. Дякую. Вдалого вам дня. В нас є, дивіться, яка рибина. Початок добрий. Ходімо. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ви щедра людина чи ні? Щедра. А могли б ви мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Від нас втікли. Але нічого. Дякую, до побачення. Дівчатка, скажіть, будь ласка, ви щедрі люди чи ні? Дякую, до побачення. Вдалого вам дня. Всі тікають, ну але це нормально. Так завжди ми розпочинали наші передачі. Білоцерківське телебачення, скажіть, як ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні? Дуже. А могли б ви мене пригостити продуктом, який ви торгуєте? Пригостіть, будь ласка. Але те, що вам не шкода, от тим мене пригостіть. Дякую дуже велике. А можна нам макетика, да? Як вас звати? Тетяна. Тетяна, мене Сергій, дуже приємно. Мені так. Я вас можна в щічку поцілую? Спасибо. Дякую, до побачення. Вдалого вам дня. Дівчатка, доброго дня. Білоцерківське телебачення. Скажіть, як торгівля? Корово. Дуже-дуже мало людей, да? Нема нікого. Дякую вам. Свіжим воздухом тільки можу, бачите? Машини їдуть, такий свіжий воздух. Свіжий, ох і свіжий тоді. Дякую вам, до побачення. До побачення. Як торгівля? Нормально. Нормально? Як вас звати? Як вам надо? Це ваша внучка? Так, це не внучка. А ви звідки? З Білої Церкви? Ні. Приїжджаєте, да, торгувати сюди? Так. Дякую вам. Вдалого дня. Спасибо. До побачення. Як торгівля? Нормальок. Нормальок? Да. Скажіть, а ви вважаєте себе щедрою людиною? Так. Да. Можете мене пригостити продуктом, яким да. торгуєте? Да. Пригостіть. Що вам не шкода? Ну, не знаю, що мені не шкода. Взагалі багато людей чи ні? Так. Багато людей? Так. Да. О, це мені? Так. Да. Дякую. Дайте я вас щічку поцілую. Як мені вас поцілувати? Давайте так. Дякую, до побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля? Дякую, до побачення, вдалого вам дня. Як торгівля? Погано. Погано? Ну це прискорбно. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні? Так. Можете мене пригостити продуктами, якими торгуєте? Пригостіть. А байдуже, і буду вам вдячний за все. Буду вам вдячний. Дякую. Як вас звати? Валентина. Мене Сергій, дайте я вас щічку поцілую. Ну чому? Давайте. Вдалого вам дня. Дякую. До побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля? Дуже добре. Ви вважаєте себе щедрою людиною? Так. Пригостіть мене тим продуктом, яким ви торгуєте. Кондитерський? Байдуже. Печенька, пряники, що вам? Все, що вам завгодно. Що вам не шкода? Як вас звати? Мене Сергій, дуже приємно. У нас традиція. Дякую вам. Вдалого дня, до побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля?
Ну не потрібно соромитись. Дівчатка, доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля? Молоденька. Та молоденька соромиться. Ну, дякую, до побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля? Привіт! Привіт! Як торгівля? Почин. Що? Почин. Не поняв. Почин є? Так. Да. А, я дякую. Я розумію. Ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні? Привезіть мене продуктами, яким ви торгуєте. Здіваєшся? Ні. Здіваєшся? Ні. Абсолютно. Ти що, серйозно? Ну, серйозно. Я б для того інтернету не вижу, я тільки там. Звичайно, побачите. Ну, люди, мабуть, не дивились нашу передачу «Ринок з перцем». Ось так. Нам цього не вистачає, їй Богу тобі говорю. Ладно, дайте кетчупи. Давай. Я не знаю, що давай. Ну, ось і є те, що не шкода. Так. Чесно, мені тут... Це не моє. То віддавай все. Не можу. Зрозумію. Получи. Дякую. Як звати вас? Світлана. Мене, Сергій, дуже приємно. У нас традиція така, ми цілуємо. Я так і знав. Дякую, до побачення. Ну, десь на ринку вокзальна всі потікали з своїх прилавків. Бо ніхто не хоче. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля? Дякую, до побачення. До побачення. Білоцерківське телебачення. Білоцерківське телебачення, до побачення. Доброго дня, дівчатка, Білоцерківське телебачення. Доброго дня. Як торгівля? Хорошо. Хіба може бути погано торгівля, так і гарна дівчатка. Ой, ну це да. Скажіть, а ви вважаєте себе щедрими людьми? Звісно. Привезіть мене продукт таким, яким торгуєте. Запросто. Буду вдячний вам. Добре. Як вас звати? Оля. Мене, Сергій, дуже приємно. У нас традиція така, ми цілуємо. Ні, не треба мене цілувати. Ми в сіську. Ні, ми чоловіки. Дякую. Мене ще поб'ють. Ні, тоді не потрібно. Ні, не треба. Але знаєте, що є? На... Сукруха під боком. Шо? Сукруха, пробачте. Їй Богу не хотів. Їй Богу, чорт попутав. Та ладно, за чесно говорити. Візьміть. Дякую, до побачення. Вдалого вам дня. До побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля? Я думаю, буде все хорошо. Да? Да. Скажіть, я бачу, у вас хороший настрій. Да. Скажіть, а ви щедра людина чи ні? Так. Да. Могли б мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Добре, дивися. Диви. Зверніть. Зверніть. Ага, а дякую. О, дякую. Це ж вам кульочок? Да, якщо можете, дайте нам кульочок, можу. Здоровий. Це можу. Ще й здоровий дати? Ну такий, може що все вмістило собі. Ви не давно так побажаєте. Не тільки вийшли. Ну давайте беремо ще. Давайте. О, яка у вас там щука. Не щука, це якийсь короб у нас. Та ви що? Да. Угу. Як вас звати? Наташа. Мене, Сергій, дуже приємно. По традиції ми цілуємось. Щічку. Боже, цілуйте. Отако. Дякую. Вдалого вам дня. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Ви нам раді? Скажіть, будь ласка, як торгівля? Можете привезти мене продуктом, яким ви торгуєте? Буду вам вдячний. Як вас звати? Наташа. Мене, Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі ми цілуємо щічку. Дякую. Вдалого вам дня. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля взагалі? Ну чого ви? Як торгівля взагалі? Хорошо. Було б лучше, то нема. А ви щедра людина? Ви вважаєте себе щедрою людиною? Не знаю. Привезіть мене, будь ласка, тим продуктом, яким не шкода. У вас у селедиці я бачила є. Картоплі можу дати. Буду вам вдячний. Ви вдячні? У картоплі я бачила, що у вас немає. Ні, немає картоплі. А який ринок щедріший? Дякую, дівчатка, па-па, до побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як торгівля? Сьогодні трошки краще, ніж вчора. Да? Скажіть, а ви щедра людина чи ні? Так.
Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Де ви його будете? Що ви будете з ним робити? А це є щирість. У вас а як вас звати? Турба. Тому Таня. Що всі бояться. Таня, мене Сергій. І по традиції нашої передачі я хочу вас щічку поцілувати. Можна? Звісно, можна. Все, вдалого вам дня. До побачення. Отак. Так, зараз ми ще тут спитаємо. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Доброго як торгівля? Дня. Хороша торгівля. А ви вважаєте себе щедрою людиною? Так, у міру. Пригостіть мене, будь ласка, продуктом, яким ви торгуєте. Пожалуйста. Буду вдячний вам. Дякую. Як вас звати? Ірина. Мене Сергій. По традиції нашої передачі ми цілуємо щічку. Дякую. Вдалого дня. До побачення. Дякую. Туалетний папір – це стратегічний товар. У нас він є. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як торгівля? Скажіть, а ви щедра людина чи ні? Ну, звісно. Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Як вас звати? Ірина. Мене Сергій, дуже приємно. Дайте я вас поцілую. Ну, в щічку. Дякую. Сіль, хліб, сіль. Ось так нас зустріли на ринку вокзальну. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як торгівля? Не дуже. А ви щедра людина? Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Як вас звати? Мене Сергій, дуже приємно. Дайте я вас поцілую. Ну, в нас традиція така передачі нашої. Дякую. Вдалого вам дня. До побачення. У нас є яйця. Як торгівля? Потихеньку. Ой, ви так посміхаєтесь. Старайся. Круто. Скажіть, а ви щедра людина? Звичайно. Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Будь ласка. Курочка, мурочка. Дякую. От, давайте хоч поїмо гроші. Будь ласка. Я розумію, що ви працюєте на хазяїна. І більше вас просити не будемо. Дякую. У нас дегустація передбачена, та ще не переймайте. Дякую. До побачення. Всього найкращого. Будь ласка. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як торгівля? Смачного вам. Спасибо. Як торгівля? Не дуже. Не дуже, так? Не дуже. Ви щедра людина? Пригостіть мене продуктами, яким ви торгуєте. Абсолютно любим. Буду вдячний за все. Піде. Ворожок сізьому. Як вас звати? Мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі ми цілуємося. Давайте. Дякую, до побачення. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як торгівля? Хорошо. Скажіть, а ви щедра людина? Так. Да. Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Добре. Буду вам вдячний. Як вас звати? Мене Сергій, дуже приємно. Дайте я вас поцілую в щічку. Дякую. Вдалого вам дня. До побачення. Дякую. Доброго дня. Білоцерківське телебачення. Як настрій? Нормально. Торгівля як? Не очень. Не дуже? Да. Скажіть, ви щедра людина? А що таке? Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Байдуже, любимо. А що іменно? Я байдуже. Що вам не шкода? Ні, нічого не шкода. Давайте те, що не шкода. Що вам дати? Чекаю, як вас звати? Ліда. Ліда, мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі ми щирих людей завжди цілуємо в щічку. Дайте вас поцілую. Давайте я зайду до вас. Це щось таке? Це щось таке? Так. Дякую. Вдалої торгівлі вам. Спасибо. Всього найкращого. Доброго дня. Білоцерківське телебачення. Як настрій? Як торгівля? Нічого. Скажіть, ви щедра людина? Пригостіть нас продуктом, яким ви торгуєте.
шоколадку? Ще вам не шкода. Дайте лучше крупу, вона... Дякую, як вас звати? Мене Сергій дуже приємно. Всіх щедрих людей ми цілуємо в щічку. Можна я вас поцілую? Дякую, все найкраще. Пожалуйста. І вдалого дня. До побачення. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як настрій? Як настрій? Як торгівля? Ви щедра людина? Привезіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Байдуже, от то, що не шкода вам. А що, наприклад, що? Наприклад, любе. Що, не буде? Буду вдячний. Як вас звати? Світлана. Мене Сергій дуже приємно. Всіх щедрих людей ми цілуємо в щічку. Можна я вас поцілую? Все, дякую. Вдалого дня вам. Доброго дня, дівчаточки. Білоцерківське телебачення. Як настрій? Чудова посмішка у вас. Так. Торгівля як? Бажаю краще. Зрозуміло. Скажіть, ви щедра людина? Пригостіть мене, будь ласка, продуктом, яким торгуєте. Торгую? Вас таким добрим продуктом. Нам потрібно все. Ми нічим не брезуємо. Так. А куди воно потім піде? Ой, а я не знаю, наверно, з'їмо. Та не з'їмо, може комусь подарити. Ну, якщо б ви дивились наші передачі, то ви б знали. Чекайте вівторка, да. ми не взяли з собою візитівок, так би залишили б вам. Да. В Однокласниках, ВКонтакті, на Ютубі. Да. Інтернет-телебачення. Як вас звати? Оля, мене Сергій, дуже приємно. Всіх щедрих людей ми цілуємо в щічку. Йдіть, я вас поцілую. У нас ще буде працювати. Дякую. І вам дякую. Ольга, до побачення. Всього найкращого вам. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як настрій? А торгівля як? Скажіть, а ви щедра людина? Привезіть мене продуктом, яким торгуєте. Який не шкода? І скільки не шкода? Буду дуже вдячний вам. А як вас звати? Все, що завгодно. А ви власниця? Ні. Ні, ви працюєте. От тому я вас і не буду просити, щоб ви нам дали... А я вам дам покуштувати. Покуштувати? Добре, ми покуштуємо. Буде смачно. Тут ведучого ще й не кормлять. Ну як вам? Розілісти колбаси? Спасибо. Класно. Спасибо. Але щоб був ваш директор, ми у нього попросили, щоб... Нас пригостили паличкою. Але дякую, до побачення. Є така пословиця: в здоровому тілі здоровий дух. Порадьте, будь ласка, молоді, щоб завжди залишатися в прекрасній формі. Що потрібно робити для цього? Зараз я кажу зверху. Кажи зверху йой. Кажи зверху йой, як я. Кажи зверху йой. Зарядку. Стаєш, де зарядку. Коротше, все десь прес, отжимання і шпесаєзу. Отжимання ще раз. Дякую. До побачення. І будь-яка я. А що у вас це за наколка? Танкові війська. Да, танкові. А що написано? Каракуми. Каракуми. Тут мені. Тут мені. Тут мені. Дякую, до побачення. Куди кажи? Доброго дня. Білоцерківське телебачення. Як настрій? Гарний. Гарний? А торгівля як? Я дуже зайнятий. Дуже зайнятий? А чим ви зайняті? А ви щедра людина? Як? Щедра людина ви? Щедра. Пригостіть мене продуктом, який торгуєте. Дякую, до побачення. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як настрій, бачу посмішка. Як настрій? Да, нормально. Нормально. Як торгівля? Воскресне. Воскресне, так? Да? Скажіть, будь ласка, ви щедра людина? Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Що не шкода вам? Давайте так. Набор туристів.
Пахнюче. У нас є туалетний папір, так що освіжувач теж буде. Карти ж у дуня зіграти. Перчинка. Чистим духу. Опрятним завжди. Абсолютно. Дякую, як вас звати? Володимир. Мене Сергій, дуже приємно. Дякую вам і вдалого дня. До побачення. Підійдете до нас чи ні? Доброго дня. О, у вас посмішка така чудова. Скажіть, як торгівля? На неділю, в принципі, непогано. А ви щедра людина? Так. Пригостіть нас продуктом, яким ви торгуєте. Які там вам ще можу пригостити? Пригостіть. Буду вам дуже вдячний. Як вас звати? Галя. Мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі ми щирих людей цілуємо щічку. Дайте вас поцілую. Ну давайте, щоб будете мене в щічку. Дякую, до побачення. Далого вам дня. Червоний Хрест надав нам інформацію про людину, яка дійсно потребує допомоги. Отож, ходімо, віддамо їй продукти. І ось зусиллями, доброго дня, і ось зусиллями ринку Вокзальна, її працівниками, ми хочемо віддати вам ці всі продукти. Як вас звати? Надія Андріївна. Мене Сергій дуже приємно. Давайте я вас поцілую, обніму. Хочу побажати вам много еліта. Здоров'я. Здоров'я, да, якого практично нема. Немає, так? Давайте пройдемо до вас. Так, йдемо до вас. Ячна крупа, кетчуп, сок, угу. Яєчка, сіль, батончик, о, сир з ізюмом, печиво, туалетний папір, в кількості 2 штука, ну це потрібно, це такий продукт, що потрібен. Так, апельсинки, ківі, картоплі є трішки, курина філешка, це я ось сюди положу, буханка чорного хліба, рибка, це давайте в умивальничок, мабуть, її, да, зразу положу вам. Кетчуп, консервочка, бананчик, апельсинка, хурма, мандаринка, дивіться, є салфеточки, освіжитель воздуха, гала, карти дав, карти і мило. Це все, щоб ви посуд мили, чистить сковородочки. Да. І батареючки. Скажіть, будь ласка, скільки пенсії ви витрачаєте на ліки? Десь половина. А то може і більше. Да, і ще ж за квартиру треба заплатити. А так і... так і живу. Я знаю, що ви маєте інвалідність. Да, другу групу з ногами. В мене обидва суглоби штучні. О Боже. І я впала, і видно, вони там щось нарушились, бо вже 13 років, як вони в мене. А тепер не можу ходити, тепер у хаті сижу. Зрозуміло. Часто ви виходите на вулицю чи ні? Ні. Я не стільки їжі купляю, як ліків. Кормимося ліками, одним словом. Да, це для мене корм подножний. Зусиллями ринку Вокзальна ми сьогодні
трішки забрали продуктів, вони... вам хоча б буде на неділю що поїсти. Спасибо. Я вдячний вам, до побачення. І я вам дуже вдячна, і ринку тому вдячна, що вони допомагають. Так що знаєте, що Біла Церква і ринок вокзальна не без добрих людей. Дуже дякую ринку, що на вокзальні, за допомогу, що не забувають таких, як я, людей. По-перше, я ще й одинока зовсім. У мене нема нікого. Спасибо вам. Хочу виразити вдячність працівникам ринку вокзальна, які є добрими, щедрими і чуйними до чужого горя. З вами був я, Сергій Будовий, і Білоцерківське телебачення. Па-па, до нових зустрічей! Шановні глядачі, ми звертались в безліч організацій і інстанцій, такі як СОВВЕС, Міжнародна організація «Червоний Хрест», щоб надали нам інформацію про тих людей, які потребують допомоги. І якщо ви маєте інформацію про таких людей, прошу вас, пишіть нам в нашу групу. З повагою, Білоцерківське телебачення. І до нових зустрічей. Па-па!